Магазин «Фама» представляє кришталевий декантер із позолотою початку ХХ століття. Антикварні вироби – справжній скарб, який примножує цінність з кожним роком. Кришталевий декантер має особливий дизайн і втілює кропітку роботу італійських майстрів. У кожному елементі вбачаються аристократизм та вишуканість. Посудина для подачі вина оздоблена дорогоцінними металами, сріблом та золотом. З таким виробом святковий стіл матиме незабутній вигляд. Досконалий блиск позолоти притягуватиме погляд власника і гостей будинку. Декантер висотою 36 см зробить подачу вина більш ефектною, а також стане родзинкою приватної колекції посуду. Подаруйте щирі емоції справжнім поціновувачам гарних старовинних речей.